Після цієї пари готується Нечепурук Едуард Житомир, Максименко Михайло, Чернігівська область. Нечепурук Едуард Житомир, Максименко Михайло, Чернігівська область. Кличко Владислав, перейшов наступникове змагання. Шинкаренко Антоніо закінчив змагання сьогодні. На борт запрошується Харин Руслан Бордус Дмитро. Готуються Москалець Станіслав Зубенко Олександр. Після Нечепурука Артура та Максименка Михайла готуються Норцов Євгеній Кіровоград. Перепрошую. Це ми з Володимир Черкаська область, Маршкін Чернігів Курсов. Це ми з Володимир Черкаська область, Маршкін Чернігів Курсов. Через пару готуються це ми з Володимир Черкаська область, Маршкін Чернігів Курсов. Я тебе на чергові вчинки, а вчинки закладки. Вчинки за столом. Любой бій на борті проигрыш. Последний чек уже 3 года. Добрый день, Дарья. Ну что, Дарья? Дякую за перегляд!